Утворивши імпровізований ланцюг, іноземні волонтери вивантажують пачки цементу в зруйнованій російськими обстрілами церкві. Її планують відбудувати, говорить американець Мерл Сенсеніх. Каже, вражений масштабом руйнувань в Благодатному, в якому з березня по листопад 2022-го точились бойові дії. Говорить, кадри зруйнованих будинків в Україні замотивували прилетіти сюди. The roof on soon after we Розвантажуємо будматеріали, щоб зробити дах. Невдовзі ми залиємо бетоном там вгорі і покладемо покрівлю, щоб можна було відновити церкву. Тут ми на кілька місяців. Канадець Дерек Боумен каже, теж долучився, адже подібний досвід у відбудові пошкоджених об'єктів, як волонтер, мав у Канаді. Ми тут не просто, щоб відновити церкву, але й щоб допомогти людям отримати притулок, який вони потребують. Мені подобається українська культура, подобаються люди. Я залюбки повернувся б колись. Хочу вивчити мову та повернутися. Волонтерські місії організовані з початком повномасштабної війни євангельськими християнами-менонітами зі Сполучених Штатів Америки завдяки донатам небайдужих людей, говорить організатор руху пастор Вейн Харш, який прожив в Україні понад 20 років. Спочатку допомагали продуктами переселенцям, потім взялись і за відновлення пошкоджених будівель, розповідає про мотивацію відновити приміщення церкви. Ну, от там є 4 кімнати, які це буде місце для людей, щоб ті, які хочуть повернутися до Благодатної, вони могли б там жити временно, поки вони строять їхні дома. Ілі це буде місце для волонтерів, які будуть там строїти. А от цей зал, де була церква, це ми просто зробимо, щоб для людей, що вони могли б там зібратися, щоб прославити Бога. Заступник голови Первомайської селищної військової адміністрації Валерій Ліщук говорить, з волонтерами познайомили інші благодійники. Роботою іноземців задоволений. Вони демонтували пошкоджену кришу. День уйшов у них на демонтаж, і другий день уйшов на облаштування армопоясу поверху будівлі, щоб не розповзали стіни. Їх приїхало приблизно 30 людей, але вони долучають і місцевих до своєї роботи. Каже, живуть в сусідній Киселівці. Ці 4 волонтерів у будинку Михайла Михальчука, який також долучається до відбудови церкви. Щебінь привезли на церкву машиною своєю. І ліс привозимо з ОТГ. І багато є з них, що розуміють український язик. А більшість не повинно через телефон або перекладач. Заступник голови селищної військової адміністрації Валерій Ліщук каже, вже думає про відновлення роботи церкви. Церква буде працювати в своєму режимі, як вона працювала до війни. Я зараз розмовляв з священниками Православної церкви України, які зголосилися, будуть по черзі проводити службу. За словами волонтерів, планують відновити будівлю до осені. Паралельно хочуть також допомагати місцевим з відбудовою осель. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.